Бірманів між місцевими мешканцями виник конфлікт. Сталося це через задимлення, яке жінка побачила у сусіда та зробила зауваження. Натомість чоловік, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, схопив рушницю і здійснив кілька пострілів у бік домоволодіння уманчанки. При цьому поранив жінку в ногу. 52-річну потерпілу доставили до лікарні. Загрози її життю немає. 61-річного чоловіка правоохоронці затримали. За скоєне йому загрожує до 7 років позбавлення волі.